Шановний Сергій Федорович, від імені команди хочу вам сказати велике дякую за такого сина, такого бійця. Це для нас приклад. І також я дуже гордий, що ви вболівальник Шахтаря. Нам дуже приємно, ми дуже вам пишаємося. А також хочу звернутися до вашого сина, Віталію, тримайся, команда з тобою. Якщо щось треба, ми, хлопці, з задоволенням відгукнулися, і ми обов'язково переможемо, тримайся, хлопче. І, мабуть, як тільки ми повернемось до Києва, хочу до тебе прийти в гості, подарувати якісь сувеніри. Так що тримайся, хлопче, ми з тобою, до зустрічі.